Від негоди потерпають не лише люди, а й тварини. І якщо собаками і котами опікуються численні волонтери, то про диких птахів мало хто дбає. Відома орнітолог Вероніка Конькова на своїй сторінці у Фейсбук нагадала, як не варто робити із замерзлими пташками. Отже, якщо ви знайшли птаха на вулиці і готові його рятувати, заберіть його в тепле приміщення та посадіть у коробку на 2-3 години. У жодному разі не можна. Кутати птаха, ставити поруч обігрівачі чи батареї або сушити фену. Далі треба з'ясувати, що це за вид, і підібрати відповідне харчування. Якщо за 2-3 години пташка вже нормально літає, її можна відпускати. Якщо ні, то слід звертатися до ветеринарів.